наш дім. Схоже, що ви не місцеві. Ні, ми щойно перебралися з Нью-Йорка. Кейт, я йду. Не підглядай. Спробуймо ще раз. Нема причини, чому ми не можемо мати дітей. Ми вже спробували двічі. Обидві дитини померли. Ніхто вам не казав? Попередні власники їх вбили в цьому будинку. Будинок крові. Боже, треба ще одну пляшку. Це справжній Ван Гог, це точно. Звідки ти це взяв? Кімната створює речі. Чого ти хочеш найбільше? Я хочу мільйон доларів. Як це працює? Яка різниця, як це працює? Просто використай це. Небезпечнішою за людину, яка не може отримати все, чого хоче, є та людина, яка отримує все, що хоче. Забирайтесь з будинку, поки не пізно. Де намисто, яке ти просила? Я можу отримати ще одне. І ще одне. І ще одне. Та що з тобою таке? Я все спростила. Ти використала кімнату, щоб отримати дитину. Дитина – це не річ. Ні, це річ. Ніколи не виносьте речі з будинку. Я цього не робитиму. Треба бути вільним, щоб піти будь-коли. Я хочу бути з тобою завжди. Ти його боїшся? А вже ж боюся. Ти не справжня людина. Людина хоче звільнитись, але спочатку творець має померти. Ти сказав, ми будемо разом завжди. Це кімната. Піди зі мною. Це я. Мамо, тату.